На цьому відео просто виписані всі питання із тестів. Ви собі дивитеся відік, зупиняєте його, читаєте, і є готові відповіді на них. Готові відповіді. Я не буду їх повторювати. Ви отак зупинили відік, прочитали, і готову відповідь там вичитали. Ну, крім того, що є малюнки. Тут я спеціально зупиняю, щоб ви могли так зупинити. От. Тут є і про переломи, ну, одним словом, всі питання, які є в тестах, і готові відповіді на них. От і все.